Це гуртожиток професійної школи у селі Велика Добрень на Ужгородщині. Ще понад місяць тому тут жили студенти, аби здобути майбутню професію. А зараз мешкають вимушені переселенці. На подвір'ї гуляють діти, насолоджуючись погодою та мирним небом над головою. Вчать українські вірші. На питання, звідки приїхали, малюки відповідають – з України. Наразі звучить дуже символічно. Україна – моя люба Україна. З України. Харкова. Інтересно. Подружки є? Ангеліна є. Подружка? Ну, з Одеси не 5 років. І як тобі тут подобається? Хорошо, мені подобається тут. Ну, мені подобається грати з подружками, моїми друзями. Понад півсотні людей прихистили в гуртожитку, здебільшого сім'ї з дітьми. Малечі різного віку тут 20. Чоловіки, що привезли родини, долучаються до роботи у громаді, аби бути корисними. Тікали, поїхали, бо обстрілювали. Тиждень їхали сюди. Тут все добре, нам допомагають, дуже велике їм дякую. Навіть ми такого не очікували. Безкоштовне проживання. Кормлять в обід і ввечері, памперси, ну все дають. 7 днів просиділи в підвалі під бомбами, ну було страшно. Ми з дочерью зібрались там за буквально час, вирішили їхати. Вот, утром їхали, скільки ми їхали? 4 дні, мабуть, їхали, да. Сейчас ситуация в Харькове очень сложная. Там мои бабушка с дедушкой постоянно обстреливают. Несколько дней с ними не было связи. Чуть-чуть отошли, но все равно еще, конечно, душа там. Все время еще сложно прийти в себя. Но мы даже понимаем, что мы сильные, у нас дети, и эта энергия передается им, поэтому мы все равно держимся і розуміємо, що ми побідемо. Дуже сильно бомбили. Будинок наших бабусі та дідуся розбомбили на околиці міста. Зараз вони приїхали більш в центр, але дуже, дуже гатять з усіх сторон. Дуже сильно, дуже чуто. Вони іноді вилазять з підвалів. Дуже страшно їм. Їхали довго, десь 4 дні. Були великі пробки, дуже тяжко було з бензином, дуже багато машин, переселенців. Ну, доїхали, зустріли нас дуже тепло, допомогли нас. І ми зараз якось намагаємось допомогти громаді, допомагали будувати, розчищати підвали під школою, під садком, там робили електрику. В общем, коли просять, ми стараємося допомогти. Переселенців забезпечили комфортними умовами проживання, одягом, харчами, усім необхідним. Стиральна кімната, кухня велика, там можуть посидіти, покушати, і діти можуть тут посидіти і грати. І можуть виходити на двір, там можуть погуляти. Всім забезпечено? Да, всім. Загалом на території Великодобринської громади наразі проживає майже 500 переселенців. З першого дня, що війна почалася, починали вже процес, щоб приймати переселенців при потребі. Якщо вони потребують харчування, якщо вони потребують одяг, якісь медикаменти, медичне обслуговування, тоді ми всі можемо їм допомогти. Немає таке питання, яких ми не доставляємо позитивно. Підтримуємо морально, психологічно, особливо приділяємо увагу діточкам. Також є багато і медикаментозно з гуманітарної допомоги. Це вітаміни, дитяче харчування, памперси. Ну, якби не був воєнний стан у нашій країні, то ми б займалися із ними і в гуртковій роботі, забезпечуємо їх книжками, долучаємо їх до дистанційного навчання, звернулася до директорів наших шкіл.
Почали приймати перших біженців на третій день війни. Люди прибували хвилями, відпочивали кілька днів і їхали далі за кордон. Частина залишалася. Для них облаштували комунальні заклади громади, чимало розмістили у приватному секторі. Залучили гуртожитки інституту Ракоці Ференце, два гуртожитка, залучили реформатську місію села Чумунин і підготували таке місце, як переночувати для переночовки для 50 осіб і реформатська гімназія села Велика Добринь. Наразі всі ці допомоги ми на харчування даємо з гуманітарних допоміг, яких ми отримали від наших побратимих сіл з-за границі, те, що було цілеспрямовано, направлено в Великодобринську територіальну громаду. Окрім того, ми прийняли програму «Турботу», там, де ми заклали 200 тисяч гривень для харчування, для безкоштовного харчування та проживання наших переселенців. Працівники сільської ради волонтерять поруч з жителями громади. Кажуть, і надалі будуть робити все можливе, аби вимушеним гостям тут було комфортно. І вони почувалися затишно.